Доброго дня всім труженикам села та любителям китайського автопрому. Хочу поділитися з вами одною ситуацією, то є незначною поломочкою мого трактора. В частності не трактора, а самого двигуна КМ385, який ліплять зараз на всі тракторці. Починає від Ловола, закінчує тим же Сінтаєм, ДВшка, Донфенгом і всіма остальними. Ситуація вийшла яка. Випав сніг, почепив лопату, щоб виїхати, трохи почистити. Чую, якийсь шумок стоїть під капотом. Піднімаю капот. Чую, що тут шумок іде десь отут. Помпа, натяжний ролик, генератор. Взяв я на отвертку, прослухав, притулив сюди. І зразу понятно стало, що натяжний ролик хрябанчить, як не знаю що. Прийшлось зняти цей ролик. Заодно я зняв ремні, освободив генератор, прокрутив генератор. Генератор вроді би нормально, помпу теж прокрутив без всякої нагрузки. Помпа теж вроді би нормально. Все працює, ніяких лишніх шумов, нічого там не здає. Зняв я цей натяжний ролик і давай його так прокручувати. Так він аж стрикає, що то його той подшипник. Цей же подшипник я його вже трохи розробив. А так він аж клинив, заїдав його, що аж подшипник у нас. Тут який це у нас стоїть подшипник. Ось НСК, Japan. Суть в тому, що він проработав 2 роки всього, як купив я цей трактор. І 340 мотогодин. 340 мотогодин, це, грубо говоря, як на машині 15 тисяч кілометрів проїхав. Щось, чесно говоря, бистренько він умер. Ми зараз попробуємо вскрити його. Подивитися, що там всередині в ньому. Конечно, тут смазки ніякої, щось воно все воно якимось не смазка, а якась грязь висохша. Якась сепаратор якийсь непонятний. Шарики всі зверху. Щось воно все засохше таке. Смазка, що воно. Сепаратор якийсь непонятний. Чесно говоря. Фу, короче. Такий от печальний подшипничок, конечно, попався. Такий щось він, і швидко він щось умер, здох. Чи це японський він? Чи це Китай під Японію? Саме більше, що мене удивило, це цей от шківок. З подшипником то ладно. Діло в тому, що цей подшипничок становиться в цей шківок, і він касається тільки одною ниточкою, тут кромочкою тільки. Він штампований, він не точений, а штампований із жерстяночки. І отут, де глубже,
Тут він просто подшипник у воздусі висить, нічим не касається. Касається тільки отут одною кромочкою. І цей шківок, він на подшипник одівається, і нічим він не фіксується, ніякого не стопорного колечка, нема нічого. Так от робить і все. Вот эта штука була повм'ятана, вм'ята якось вона ж сюди отак. От це одівається. Було вм'ято, це я вже його, чесно говоря, вже положив на рівну плоскость, да трошки наставочкою ударив, вирихтував його. Я, чесно говоря, хотів заказати у токаря, позвонив, щоб новий подшипник виточити під 203 подшипник, щоб він нормально одівався на подшипник всією плоскостю, і тут канавочку під стопорне колечко, щоб фіксувалося все. Ну, щось токар захворів, щось температура в його. Коли, каже, буду робити, не знаю. Ну, коротше, рішив я оставити усе так, як є. От. Поїхав сьогодні, купив ось такі от подшипники. Наче. От. Пише Made in Japan. Наскільки він японський, хто його знає. Я його вже вскривав, вже дивився. Наскільки він настоящий чи не настоящий, хто його знає. Зараз тільки підробок делають усе, що. Ну, коротше, отаке то діло. Взяв ще ось таку смазку. Взять на фірмі СТО работає. Так, дав таку смазочку для подшипників. Попробуємо. Ну, так як токар заболів і нового шківа я не виточив, то буду собирати так все, як є. Так що, зараз будемо собирати, далі буде.